Територія творчості презентує філософію у дереві закарпатського митця Василя Сідака. Дерево. Саме так говорять про творчість закарпатського різьбера Василя Сідака. Народився митець у гірському селі Жданієво на Воловеччині. Нині проживає у селі Середнє Ужгородського району. І вже понад 40 років Василь Сідак професійно займається різьбою і не зраджує улюбленій темі. Сідак ще відзначається тим, що він надзвичайно спрямовано відтворює такі християнські чесноти. В нього на виставках були представлені роботи, які розкривають нам так звані 14 стацій Христа, тобто ті етапи мучеництва, служіння. І сам Сідак дуже прагне показати людям, до яких вартостей треба прагнути, до чого має людина йти для того, щоб всім було добре. Отаке служіння через мистецтво – це дуже висока мета, це дуже високий ідеал. Він завжди буде мати відгук серед людей. Тому творчість лауреата Національної премії імені Шевченка Василя Сідака завжди приваблює наших глядачів. Василь Сідак добре опанував дерево. Невеликі за об'ємом скульптури автора інколи нагадують японське мистецтво своєю глибинною народною сутністю. Є у Василя Сідака і більш складні сюжетні композиції, які відображають думки та внутрішній світ митця, його роль та призначення у цьому світі та загалом у мистецтві.